Ну, по-перше, з якої рації посол Німеччини втручається у наші внутрішні справи і в наші історичні реалії? Я би тоді послові Німеччини хотіла нагадати, як німці убивали Ольжича, катували його. А може послові Німеччини нагадати, як вони закатували Олену Телігу 21 лютого? А може нагадати німцям, як вони вистрілили в Бабиному Яру 126 націоналістів? Німці, ви мене чуєте? Ви, німці, маєте свою історію, то мастіть собі голову зі своєю історією. Це по-перше. По-друге, щодо пана Зенона Врублевського. Він сьогодні телефонував мені. Я дуже зворушена, що такі люди є ще серед нас. І нарешті третє. Я зробила не одну студію про дивізію Галичина. Зокрема, велику студію ми зробили з Наталою Андрущук, канал «Рада». Щойно вона також мені телефонувала. І цю нашу студію про дивізію Галичина, тобто про історичну правду, про намагання тих святих людей знайти у надстрашних історичних обставинах спосіб заявити про Україну. Ми зробили цю студію на каналі «Рада» ще років 4 тому. У вас на каналі ми зробили студію про натхненника дивізії Галичина, а саме Володимира Кубійовича, видатного нашого географа, засновника національної географії, одного із найпотужніших картографів світу, автора ідеї енциклопедії українознавства. Німці, ви мене почули? Тобто у дивізію Галичина свого часу ішов увесь світ галицької молоді. І саме цей цвіт галицької молоді було у страшний і дикий спосіб винищено. Наші історичні з вами діди і прадіди показували нам героїчний чин. І якщо їм не вдалося під Бродом вистояти, то абсолютна більшість дивізійників перейшла до Української повстанської армії. І ми так само маємо пишатися дивізійниками, як ми і пишаємося героями Української повстанської армії. І це колосальна несправедливість нашої держави, що ще досі дивізійники належним чином не пошановані. І на мою думку, те, що марш вперше відбувся не у Львові, а марш відбувається в Києві, це свідчить про деколонізацію української свідомості. Не просто української свідомості, а деколонізацію історичної української свідомості. А всім решта, і зокрема німцям, які винайшли нацизм як ідеологію, я би рекомендувала німцям вчитися в українців інших ідеологій, а саме ідеологію націоналізму. Тому що націоналісти ніколи нікого не поневолювали, а націоналісти шукали свого історичного шансу будувати українську державу, як сказав шановний пан Зенон Врублевський. Пан Зенон Врублевський не має зору зовнішнього, але він має глибокий внутрішній зір. І кожною такою людиною ми маємо пишатися і виходити на вулицю з маршами, і виходити по всій країні. І це нас не роз'єднує. Це об'єднує, тому що це звільняє нас від брехні, це звільняє нас від московської оптики і німецької оптики на нашу історію. І ні, і московит, і будь-хто інший не мають українцям вказувати, яких героїв вони мають шанувати. Тобто, на мою думку, в нашому суспільстві відбуваються дуже важливі речі. Речі, які називаються антагонізування свідомості. Бо від цього антагонізування свідомості народжується нова якість. Тому що коли щось гниє, то з того гниття і тако, і сяко, нічого не народиться. А тоді, коли ми бачимо протистояння націоналістичної ідеї, націєцентричної ідеї із шовіністичними ідеями чужих держав на наших теренах, це може переконувати нас в тому, що ми обов'язково переможемо і дивізійників пошануємо належно, так як вони на це не заслуговують. А німцям я бажаю купити собі праці Іванькова, Ігоря, і перекласти, і прочитати, хто такі були дивізійники. І саме Німеччина довела наш народ тоді до того, що ми змушені були знаходити різні способи, аби утверджувати свою державу і свою націю. Пані Ірина, от я хотів уточнити. Дивіться, ну, ви проаналізували діяльність і те, про що сказала посол Німеччини. Ще один нюанс. Але є Дробович, голова Інституту національної пам'яті українського, який це засуджує, і от вже і голова парламенту Разумков. Є Вітрович, колишній голова Інституту пам'яті, який також сказав, що таким маршам
То нехай вчать вони історію, і Дробович, і В'ятрович. Для мене між ними абсолютно немає жодної різниці. Це люди, які однаково дивляться на ці питання. На Нюрнберзькому процесі хтось мав претензії до дивізії Галичина? Прошу дати мені відповідь на це запитання. Ні. На Нюрнберзькому процесі дивізію Галичина не було визнано колаборантами. І останнє. Ці люди, які йшли воювати в дивізію Галичина, ніколи, ніколи не поділяли нацистської ідеології. Вони використовували Німеччину в своїх національних інтересах. А їхній національний інтерес був один – побудувати національну державу вільну від німця, вільну від поляка і вільну від московита. Українська історія є непроста, складна. Українці внаслідок війни, яку розв'язали між собою два найбільших тоталітарних режими людства – нацистська Німеччина і Радянський Союз – опинилися між двох вогнів. Велика кількість українців під час Другої світової війни були мобілізовані в Червону армію і були використані радянськими воєначальниками, такими як Жуков і інші, як гарматне м'ясо. Фактично, вся територія України і Східної Європи є засипана тілами українців, які загинули не за свою, за чужу державу, яких гнали в бій совєтські політруки для того, щоб вони воювали за Сталіна. А в 43-му році, власне, українці, галичани, скористалися тою можливістю, коли певні німецькі військові кола і політичні нарешті згодилися і надали згоду на те, щоб українці сформували свій власний легіон для боротьби з комунізмом. І абсолютно всі дивізійники, а я знав їх за життя, доволі багато тих людей, на жаль, сьогодні їх є одиниці, які залишилися живі. Я з ними спілкувався багато на цю тему. Ніхто з них не йшов воювати за нацистську Німеччину. Вони боронили свою Україну і використовували німецьку зброю для того, щоб воювати за українську соборну державу. А на жаль, більшість з них, велика кількість, більше 10 тисяч цих молодих хлопців загинули в боях в Бродівському котлі, обороняючи Львів перед навалою радянської армії. Завдяки, зокрема, цим жертвам багато українців змогли емігрувати, евакуюватися зі Львова, які так чи інакше були би знищені радянським режимом або в тюрмах, або в концтаборах ГУЛАГу. Наступне. Я можу звернути увагу пану Дробовичу, чи він коли-небудь звертав увагу на так званий безсмертний полк, зокрема, нещодавно в Верховній Раді. Чи він так обурювався тим, що в Україні настільки потужно працює промосковська п'ята колона, зокрема, в інформаційному просторі, зокрема, в історичних наративах. У нас в місті Львові на 30-му році незалежності наша міська так звана демократична влада не спромоглася, не знайшла політичної волі для того, щоб демонтувати символ тоталітарного режиму на вулиці Стрийській, монумент так званої слави. Тому ми мусимо приймати усіх наших героїв, які боролися за українську державу, і шанувати тих, яких загинули в лавах Червоної армії, не бажаючи того, але будучи українцями, і тих, які загинули за українську державу в лавах УПА чи в лавах дивізії Галичина. Це все є наші герої. Країни Балтії, Польща, Румунія, Угорщина, інші наші сусіди, вони визнали усіх своїх борців героями, незважаючи на те, в яких формаціях вони були. Ми так само повинні проаналізувати цю історію і визнати на державному рівні. Саме тому відбувся цей марш. Я дуже багатьох молодих людей, в основному це молоді люди, які взяли участь в цьому марші, освічені люди. Це багато ветеранів вже теперішньої російсько-української війни, які, власне, натякають державі і дають знати про те, що в нас не все добре з власним національним самоусвідомленням нашої історії. Ми не мусимо жити, як каже пані Ірина Фаріон, наративами історичними наших ворогів зовнішніх. У нас є власна історія, і ми можемо нагадати послу Німеччини, що до недавнього часу, фактично до сьогодні, два найбільших спадкоємці двох режимів, Росія і Німеччина, прекрасно між собою живуть і торгують. А Україну звинувачують в злочинах нацизму. Це якийсь просто є абсурд.
Німеччина, ми не піднімаємо цього питання на зовнішньополітичному рівні про те, що Німеччина насправді не компенсувала нам і однієї сотої втрат, які ми зазнали внаслідок Другої світової війни. Матеріальних, людських, інших, інших, інших. Тобто, я вважаю, що Європа повинна визнати, так, що під період Другої світової війни велика кількість європейських країн були на стороні нацизму. І, на жаль, це було тоді природньо, тому що це була реакція на загрозу комунізму. Тому це є історія. І давайте ми не будемо з історії будувати якісь майбутнє. Тобто ми мусимо її усвідомити безперечно, ми мусимо вказати, хто є наш друг, хто є наш ворог, але бути гордими того, що на нашій землі були і будуть воїни, які будуть захищати наше життя, незважаючи на те, в яких вони будуть обставинах і чиєю зброєю вони будуть вбивати своїх ворогів. Це є історична подія. Тож я постійно нагадував, коли перший раз була Червона Рута, піднялися не жовтий прапор. Це є перша ластівка. Там буде на другий раз марш буде в 5 разів більше і далі, і далі. Це герої України. Мені якось байдуже на німців, на поляків. У мене з дитинства російська мова була мова смерті. І коли я приїжджав в Польщу, починали говорити по-російськи, я кажу, слухайте, ви говорите мовою смерті. Давайте краще по-польськи, я вас добре розумію. Це історична подія. Там було цілий ряд людей, які на фронтах воювали. Можу перечисляти навіть по іменах. Цілий ряд. Я не мав можливості поїхати. Це потрясаюче. Не звертати вас. І ще одне. То, що сьогодні ви говорили про те, що Європарламент іде на поступки. Ви розумієте, бояться сильних. У нас почала формуватися дуже сильна армія. Знаєте, от зараз оці говорять про війну широкомасштабну. Я там багато разів був на Сході, я волонтер. Але воїни, які воювали, вони так от сидять вдома, Армія боєздатна. Смерчі стоять, там все чекає, сигнал. Там оту купу з того металолому, що вони привезли, я серйозні речі говорю. Розумієте, бояться сильних. Очевидно, треба зараз ядерну зброю, бо з неї ніяк не можна. І нас будуть поважати. Розумієте, армія почала формуватися, з нами почали рахуватися. 14-й рік, згадайте. Кеди носили, кеди на фронти носили. Зараз ми їдемо просто з гостинцями, розумієте? То зараз вже не жарти з Україною. То, що, знаєте, ще говорять внутрішній, зовнішній ворог. Безперечно, зовнішній ворог. Ви згадайте Фінляндію. Тільки там Росія напала, Росія і Фінляндія, так? Розумієте, прийшла влада, кожен взяв гвинтів. Всі почали захищати. Навіть ті нейтральні, що так ходять, так? Коли є наказ, він піде воювати. Розстріляти тоді, як не будеш воювати. Це держава, це закон. Знаєте, я за те, що сильна армія почала формуватися. Нами будуть рахуватися. Дуже непроста ситуація. Я б хотів відповісти на це питання наступним чином. Я хочу пригадати 2004 рік. Більшість пам'ятає. Ви пам'ятаєте, коли були вибори між Януковичем і Ющенком, коли сумновідомий Медведчук поділив Україну на 3 види. На перший, другий і третій клас. Перший – це ніби були західняки, другий – це була центральна Україна, а третій сорт – це був схід і південь. Плюс радянські наративи. І відповідно, справді, багато мешканців Східної і Південної України далі, вже на 8-му році війни, не всі, звичайно, зараз менше, вважають нас бандерівцями, дивізійниками, посібниками фашистів. Що треба для цього зробити? Пункт перший. Ми повинні проводити активну інформаційну політику. Це має робити держава. Що мені не подобається за останні 2-3 роки, коли зменшилось кількість українського кіно. От чому не зняти фільм, наприклад, про колишнього дивізійника, а потім воїна Української повстанської армії пана Шухевича, який останній бій провів 1:600. Це ж потуга. І на його прикладі показати, на історії його життя, коли він був і дивізійником, а потім боровся проти колосальної машини, і після його загибелі в 1950 році, 5 березня, почав спадати повстанський рух. Але це постать. І це, безумовно, треба робити. Я би поділив це таким чином. Абсолютно не годжуся з тим, що кажуть, не треба робити такі марші. Кожен, хто боровся за свою землю на своїй території, це є патріот і це є українець.